Слава Україні чути на кожному кроці, але я думаю, що власне крики не тільки патріотизм не тільки в криках і не тільки в гаслах. Тому що якщо тільки в гаслах, то можна придбати жовто-блакитну папугу, навчити його кричати «Слава Україні», але папуга не стане патріотом. Він безмозно папугою залишиться. А нам же ж хоч віконт, хоч маршал, хоч барон. Але ж там не тільки люди ходять, там ще й бродячі собаки бігають. Бродячі собаки теж все бачать. Те ж саме, що й ми. Розумієте? Але якщо ми гомо-сапіенси, то нам треба не тільки бачити, а щось усвідомлювати. Генерал не кохався в тичинках і в пестиках. В селищі за 700 гривень книжку ніхто не купив. Ну, ще коньяк якийсь чи там щось інше, отрути якоїсь в супермаркеті можна. А от з книжкою це важко. Саме завдяки йому от було вирізано 14 тисяч ставища. Не вирізані були тільки ті, хто втік, сховався і так далі. Да? Стоїть горілка, написано «Білоцерківська». Я ж ніколи такої не бачив. Сума випускає. Ну, правильніше її назвати, звичайно, «Ставищанська». Да? Бо це «Ставищанська сотня» Білоцерківського полку. Ну, вони вирішили, що Білоцерква більш відоме місто. Да? От, ну, і так історично несправедливо трошки вчинили, як для ставищ. Мені часто, от, особливо люди старшого покоління, комуністичного спрямування, говорять, що ви прославляєте цих експлуататорів. Ну так, вибачте, феодалізм за тисячу років майже, так жила Європа.